Село Білки на Іршавщині відоме своїми спортсменами. Саме тут народився Іван Фірцак-Кротун, український борець, в 1928 році визнаний найсильнішою людиною світу. Про свого земляка тут пам'ятають і намагаються приділяти увагу розвитку спорту. Нещодавно в центрі населеного пункту обладнали спортивний майданчик, де можуть тренуватися всі охочі. В районі ми побудували більше 10 спортивних майданчиків, зокрема в селі Білках. І також проводяться практично постійно турніри з вільної боротьби, але це не тільки, це і підтримка дзюдо, це підтримка футболу, це підтримка практично мотоспорту. Тобто ми сьогодні осягаємо все те, де є сьогодні ще фанати, де є сьогодні бажання діточок наших бути максимально такими активними. Серед головних завдань таких ініціатив – показати молоді альтернативу шкідливому способу життя. Займаються на таких об'єктах безкоштовно. Головне – бажання. А охочих у Білках чимало. Вони потрібні були дуже. Ми займаємося часто, ми з хлопцями кожен день почти ходимо. І треба, бо там займався багато всяких, дітей, старших. А кілька це займати по годині, по півтора, по дві. Якщо думаєте, що таке проведення часу цікавить лише хлопців, ви помиляєтеся. Цю дівчину звуть Марина, вона займається вільною боротьбою і вільний час проводить на цьому спортивному майданчику. О, це взагалі суперова вечеря, прийти туди, попотягуватися, походити трішки, з друзями поговорити. Це взагалі суперове місце для тусовок. Задоволені діти, задоволені й батьки. Кажуть, що їх неабияк тішить те, що їхні чада мають можливість розвивати свої спортивні навички і спрямовують енергію в потрібне русло. Є такі люди, що наших дітей можуть згрупувати, що діти не ходять, не курять, ні наркоманів не займаються. Іменно вони, для них тут така середа зробилася, що от всі єдиномисленники, всі думають правильно, всі спортом це займаються, то дуже добре. Безсумнівно, такі об'єкти не лише вирішують питання організації спортивного дозвілля дітей, юнаків та дорослих, дають молоді альтернативу проведення вільного часу, а й формують навички здорового способу життя.